To je imala s Rokvin, no, dosyć dawno, gdzieś 1600, czy ja točno nie pamiętam, 1700 tego roku pobudowany był. No tam i żyli monachy, tak jak rozkazują, tam jeszcze sela faktycznie nie było, może było paru chatów, tak tu. Жили монахи, вони такі там собі так, ну, може, яку грядку там кусок полів обробляли, що для на прожиття. А ось сядьте на скільки. На прожиття. О, і то, а час, який це йшов, минали ці часи, почалося будувати то село Лісники, бо тут, яке це довкола ліс був. Люди, ну, почали корчувати і помало забудову робити. О, лісник, лісників. Тому і назва села Лісники, тому що ту ліс був колись. О. І коли, ага, ту, ну то ще вернуся так на початках, що то чортів камінь. Ну так, то легенда фактично, то я вже то казав. Що чорти несли і коготи запіли, і вони не донесли, не хотіли на церкву кинути. І так метрів 250-300 від того монастирку кинули, і так по нинішній день той камінь є. О, ага, і ну то а там розп'яті на тим камені Ісуса Христа було, ну, за радянських часів то закляпали, а потім дали команду лісник ту, яка це той обітає, ну, лісу того всього, дали йому команду, щоб він на тім камені прибив таблицю, що то там пам'ятник, так, що то така якась легенда. О, і він договорився тут з лісником, лісник договорився з дядьком, такий. Він ту табличку сам виготовив. О, і що мов Атаманчук, він ще писав, не більше. Атаманчук. Хай ходіть і ну, прикріпити її на той камінь. Що то є так. О. Ну, взяли драбину, взяли під воду, поняло, запрягли. Зірка. О, і поїхали там. Ну, то не то, він шкоди, яка це, такої, ну, проти релігії, той дядько і той лісник, вони не робили нічого такого поганого. Поставили драбину, бо то висота десь до 4 метри була, і він там собі, ну, робив отверстие в камені, щоб шурупом прикріпити ту табличку. О, тобто пам'ятка того. Йому зробилося погано, ну, видно, що і він був хворий на серці. І зліз той поміг йому лісник Брусловський, і він зліз, і так собі сів, і там і помер. О. Люди зновили таку, яка це, ну, буйду пустили, що він щось там погано, він так, наскільки бо я вже, яка це тут був. Нічого він поганого там не робив, просто ту табличку він хотів, попросив той лісник Брусловський закріпити на камені. Ну, а так мала бути його смерть, видно, там. О, і він помер. То вже років, ну, то вже, ну, років 20 чимось, 25, десь так. Ну, от таке воно.